Він жив у цілковитій тиші всі 4 роки свого життя. Маленькому Сашкові з Донеччини діагностували середню ступінь глухоти від народження. З таким діагнозом навчитися говорити неможливо, але шанс почути перші звуки у житті у дитини все ж таки є. 4-річний Сашко залюбки бавиться іграшками. Він спокійно поводиться і не знає, яких випробувань пережив від народження. Были бесконечные обстрелы, перекрыты трассы в обстрелянном автобусе, который ехал в январе месяце без окон. То есть мы еле доехали. Сім'я Дригіних – переселенці з Мар'їнського району. Батько Ганни, який залишився доглядати будинок, помер від серцевої недостатності. Хворобу спричинили постійні стреси. Тоді ж жінка почала помічати – єдиний син не розуміє її. Він намагається хоча б показати це все жестами. У хлопчика глухота середнього ступеню. Він майже не розмовляє. Тяжка патологія з'явилася внаслідок складних пологів. Слуховий протез допоможе Сашкові чітко розрізняти людську мову. Тільки так він зможе навчитися говорити. Не плач, попадати все, не плач. Ці апарати коштують десятки тисяч гривень. Саме такі потрібні Сашкові. Але їх вартість для переселенців захмарна. Начали как бы искать поводы решения этой проблемы. Нашли только в фонде Рината Ахметова. То есть как бы огромное спасибо, потому что как бы единственный человек, который в нашей стране отозвался на наш крик помощи. Після необхідних налаштувань хлопчик починає чути. Саша зможе слышать и тихий шепот, и шелест ветра, и звук воды. Фонд Ахметова делает большое дело. Спасибо большое. Этому фонду, если бы большая часть как бы детей не получила эти аппараты, которые фонд спонсирует, то дети бы не развивались и были бы неполноценны для общества. З початку бойових дій фонд Ріната Ахметова допомагає мирним жителям Донбасу. Адресну допомогу на лікування та на проведення операції отримали майже 6 тисяч дітей. Дуже благодарна Рінату Леонідовичу. Тому що тільки на нього надія була. Додому батьки Сашка повертаються щасливими. Така підтримка неначе надала ковток свіжого повітря. Знають, попереду ще багато роботи, та найважче вже позаду. Будемо займатися дитином, звертатися до логопедам. Дуже сподіваємося, що все наладиться. Оксана Корчма, Олексій Куделя, Ігор Монастирьов для телеканалу «Донбас».